Почнемо ми із нового генсека НАТО. З того, що Марк Рюте вчора офіційно став генеральним секретарем Північно-Атлантичного альянсу. Пріоритет, як він каже, у нього буде Україна. Все чудово. Стратегія, точніше, щодо України. Я собі пригадав, як на посаду вступав Єнс Столтенберг, який неодноразово теж говорив про те, що в пріоритеті буде Україна, буде членство України, але ці заяви такого характеру, коли вони з'являються в ЗМІ, вони дають хибну надію на те, що Україна може в майбутньому завдяки там умовному Марку Рюте, умовному, може швидко стати членом НАТО. Але це ж, по суті, просто декоративна посада. Ну, він не може зробити членство України своїм головним пріоритетом, бо це не він вирішує. Він просто говорить загальну повістку НАТО. Як нам... Я не знаю, як це правильно сформулювати. Як нам бути? Так, як з тим бути, як нам відучитися від того, щоб сприймати такі новини, як от, беззаперечний факт того, що Україна буде НАТО. Може і буде і в майбутньому. Ну, але явно не завдяки зусиллям генерального секретаря. Ну, ти хороша, знаєш, підводка хороша в тому, що формуються хибні надії. Хібні надії, які формуються висловлюванням. Я би уточнив, що сприйняття висловлювань, да, якщо яке не має базису, яке не має, скажімо, сприйняття дійсності, яке не має, знову ж таки, серед цього базису якоїсь нормативної основи, розуміння принципів існування інституцій. От коли цього базису немає, то тоді ти сприймаєш висловлювання за чисту монету і, як наслідок, уже формуєш хибні очікування. Тому тут не Марк Рюте винен. І це не питання, типу, того, що він намагається якимось чином сподобатись українцям. Йому байдуже, насправді, чи подобається він українцям, бо на перебування його на посту генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу ставлення українців от від слова взагалі ніяк не впливає. Він не є суб'єктом, якого обирають електоральним шляхом серед громадян країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, а також тих, хто туди прагне. Тому для того, щоб не формувати хибні очікування, повинно бути альтернативне чи взагалі прагматичне сприйняття дійсності в людській свідомості, або, відповідно, там чесна позиція, якщо люди не мають часу цим займатися, чесна позиція тих, кого вони слухають, сприймають, ну, в першу чергу, тих, хто володіє особливою довірою, зокрема, наших українських політиків, якщо ми говоримо про національний рівень. Я, насправді, ну, от він мені, пан Рюте, вже подобається. От я чесно тобі скажу, бо от в пана Столтенберга момент просвітлення відбувся тоді, коли він фактично віддав клейноди управління Північно-Атлантичним альянсом своєму наступнику, пану Рюте. Він висловився про те, що, ну, це важливо просто базис, як змінилась позиція Столтенберга, так? Бо він теж фактично там, три роки одні й ті ж самі промови висловлював як ознаки надій і сподівань. І тут в кінцевому результаті він каже, що, ну, ви знаєте, якщо ціль типу війні це досягнення кордонів 91-го року і членство України в кордонах 91-го року в Північно-Атлантичному альянсі, то це тільки привід Путіну продовжувати війну. І це взагалі якось перевертає з ніг на голову всю його позицію, яка звучала до цього часу. Ну, ми таких умовностей не чули від нього, ми таких особливостей розвитку подій, пов'язаних з НАТО, не чули. Ми не чули того, що членство України в НАТО може бути взагалі причиною для продовження війни. В сенсі, а як же, що то ці всі речі про двері відкриті, суверенне право, країна сама має можливість визначати і так далі, і тому подібне. Вони ж це ціннісна компонента взагалі ліберально-демократичного світу, де ніхто не може тобі вказувати, що робити і так далі, і тому подібне. Ну і в принципі тут Павло Столтенберг каже, що да, вказувати, звісно, не може, але є нюанси. Ми за таких умов не будемо брати на себе ризики зіткнутися в війні, а Росія за таких умов буде продовжувати воювати. Тому, звісно, ваше суверенне право ніхто не обмежує, крім наслідків реалізації цього суверенного права. А наслідки полягають в тому, що ми не спішимо вас приймати, а отой інший, який агресор і не зовсім з повна розуму, він на вас нападає. Того оцінюйте наслідки і думайте, чи можете досягти своїх цілей. Ну, він же ж так не говорив, не говорив. Рюте красень, в якому сенсі? Він взяв комюніке Північно-Атлантичного альянсу з нагоди 75-річчя
які було підписане країнами-членами НАТО в Вашингтоні в поточному році, і визначив три пріоритети, які стосуються України. Він сказав командування, він сказав фінансування і майбутнє. От я відкриваю це комюніке, вчора спеціально йшов по пунктах, по буквах. Ну, думаю, людина ж, знаєш, як зазвичай при вході на посаду обіцяють золоті гори. Ну, для того, щоб там особливо піднесення. Ні, молодець. От просто нідерландський прагматик, яким можна захоплюватись. Відкриваєш комюніке НАТО і написано, що було прийнято в Вашингтоні. Прийнято рішення про створення служби допомоги і навчання Північно-Атлантичного альянсу у сфері безпеки для України. NSATY. Для координації постачання військової техніки і навчання для України союзниками і партнерами. Ось воно, командування, координація і так далі. Ну, нічого не збрехав по першому пункту. Нічого. Відразу відмітили в саміті НАТО, що ця створена, новостворена структура і її допомога Україні не робить і не буде означати відповідно до міжнародного права те, що НАТО є стороною в конфлікті. Вона лише підтримує трансформацію сил оборони і безпеки України для забезпечення подальшої інтеграції в НАТО. Це я дослівно цитую з тексту документу. Це не те, що я вигадую там і творчістю займаюся. Люцик так заворожено на мене дивиться, я не можу. Йому Люди, подобається нова інформація з роботи. поставте вподобайку, будь ласка, цьому прекрасному створінню котику. Не нам, ми то два котика, яких ви любите вже давно з Фарідом, але коли з нами третій, це чудово. Другий пункт фінансування. Те, про що говорив Рют. Що написано в саміті НАТО? З допомогою пропорційних внесків країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, вони мають намір забезпечити мінімальне базове фінансування в розмірі 40 мільярдів євро протягом наступного року, а також забезпечити стійкий рівень допомоги в сфері безпеки, щоб Україна могла отримувати там певну перевагу. Не збрехав, про фінансування сказав, сказав, 40 мільярдів записано, записано. Ну і фінал. Ну, фінал стосується наступної фрази. Майбутнє України в НАТО. Все, ну, це все написано в текстовому документі, і Рюти просто його інтерпретував більш коротко. Про три його цілі. Але ці три цілі співпадають з, скажімо, цілями НАТО, які зафіксовані в офіційному документі. І ці три цілі можна розбити за термінами їх реалізації. Нагальна ціль, тобто та, яка в поточному році реалізовується, це створення служби допомоги і навчання Північно-Атлантичного альянсу. Я впевнений, вона вже створена. Так само, як і спецпредставник чи старший представник Північно-Атлантичного альянсу в Україні. Це організаційне, адміністративне рішення створення структури, призначення туди певних кадрів, воно в поточному році виконано, то, скоріш за все, ну, чи буде виконано. Пану Люте можна ставити плюс, ціль досягнута. Поставив KPI, виконав KPI, не збрехав, молодець. Друга складова – фінансування на наступний рік. Ну, з огляду на те, що він заходить, по-моєму, там на 4 чи на 5 років його термін, по-моєму, 4, неважливо. То фінансування на наступний рік, ми підіб'ємо підсумки в кінці 2025 року, скільки допомоги нам шляхом внесків надали країни Північно-Атлантичного альянсу, і поставимо теж плюс, що зброю на 40 мільярдів євро було надано. І скажемо, Рю, ти тут не збрехав. Ну, а от довгострокова ціль, яка називається майбутнє України в НАТО, вона не має термінів. Тобто вона не має терміну сьогодні, вона не має терміну наступний рік, вона не має терміну від слова взагалі досягнень. Того, якщо пан Рюти перебуватиме на посту генерального секретаря лише один термін повноважень, там, допустимо, 4 роки, і закінчиться його термін повноважень тим, що Україна на той момент не буде членом Північно-Атлантичного альянсу, то він відмотає ситуацію і скаже: дивіться, 4 роки ми витратили не дарма, і ми досягли можливості разом з партнерами, шляхом навчання і так далі, і тому подібне, того, що Україна наблизилась до можливої потенційної інтеграції в НАТО. Яким шляхом? Ну, в принципі, так само, як коли Швеція і Фінляндія синхронізували збройні сили, командування, постачання, всяка отеця лірика, ну не лірика, важливі речі, всі важливі речі. І в правильний момент історії, який має настати, ну для них він настав тоді, коли Росія вторгнулася на територію України для шведів і фінів. Да?
А для нас цей момент в історії ще не визначений. Він може відбутися через 5 років, через 10, через 20, Бог його знає, коли він відбудеться. Ось. І тоді він скаже: так ми весь цей шлях проклали разом з вами для того, щоб забезпечити майбутнє. Але я ж вам не збрехав. Я ж не сказав, що ставлю собі за мету, щоб на другому році моїх повноважень Україна була в НАТО. Тому, перше, він ніде не обманув. Друге, він пройшовся рівно по тих документах, які написано Північно-Атлантичним альянсом. Третє, в документах написано рівно те, що я тільки що озвучив. Четверте, те, що я озвучив, і те, що написано в документах, не означає абсолютно хібного очікування, пов'язаного з тим, що завтра чи післязавтра ми станемо членами НАТО. Тому, якщо ти не читаєш, не компонуєш і, скажімо, не пробуєш систематизовувати думки, зв'язуючи висловлювання і документи, а просто береш одне висловлювання, плюс накладаєш своє очікування, плюс якусь політичну повістку внутрішню чи інформаційну пропагандистську повістку внутрішню, в тебе дійсно формується хібна, не та, яка відповідає в цілому цілям і завданням організації, думка про певне очікування чи про певний результат. Якщо ти структурував, вийшов з правил формальної логіки, в тебе не формується якихось надмірних надій. І, власне кажучи, якщо йти таким шляхом, то, знаєш, життя втрачає певні барви, бо ти перестаєш захоплюватись політиками. Ну, вони перестають тобі, знаєш, як наповнювати твою душу позитивною енергією від одної промови. Бо ти розумієш, що є промова, є повноваження секретаря, є установчі документи, є цілі завдання організації. Це ми так з тобою, ну, ми ж один штрих тільки взяли. Так? Бо далі розкручування цих штрихів з конструкції, якою є Північно-Атлантичний альянс, полягає там, допустимо, в тому, що необхідно оцінювати стратегічні документи з точки зору питань безпеки і національної оборони кожної окремої країни, які вони завдання перед собою ставлять, яку мету вони перед собою ставлять. І, виходячи з цього, прогнозувати, які рішення вони можуть приймати щодо членства на рівні національних урядів. Ну, це вже взагалі там якісь надзвичайно складні елементи для аналізу. Вони, в принципі, людям і не потрібні. Але вони потрібні тим, хто з людьми спілкується, навіть не на нашому з тобою рівні, а на рівні високому. Ну, високому мається на увазі відповідальних осіб за, ну, населення, за народ країни, за громадян країни. Вони повинні вміти упакувати складне, ну, бюрократично не настільки привітливе для нас там, да, чи благе для нас у майбутньому, в ту конструкцію очікувань, щоб люди не формували надмірного і потім не критикували самих політиків всередині. Якщо кожен другий політик за останніх там умовно 20 років розказував, приходив до влади на гаслах: ви підете в НАТО, ну, вірніше, ми підемо в НАТО і встанемо членами ЄС за 2-3 роки, за час моєї каденції, людям це подобалось, вони вже почали сприймати це як необхідний ритуал політичної риторики, да? І вони не виховуються за 2 десятки років на тому, що цього не відбулося. А все не відбулося все через що? Бо інші політики кажуть, що дивіться, ми би стали членами НАТО, якби от той політик, який при владі, от тут не порушував, тут не порушував, і тут не порушував, і от такі закони погані не приймав, і так далі, і так далі. І тоді ваші надмірні очікування конвертуються в неприязнь до конкретного політика, який це обіцяв, з подачі тих, хто прийде на його місце, пообіцяє вам те ж саме, і ви знову конвертуєте свою неприязнь до тих наступних. Але їм буде вже байдуже. Бо вони приходять на один цикл. Один цикл, який дозволяє вирішити питання свого майбутнього і близького оточення. І от ми рухаємося по цьому, ну, колу вже, м'яко кажучи, декілька десятиліть, не роблячи абсолютно ніяких висновків. І, ну, і все. Цікаво, сансара виходить у нас. Ні, ну але так є. Ми з тим поки що нічого, на жаль, не зробимо. Ну, Але. дивись. Нехай нас звинуватять в тому, що відбувся підбір. Я просто уніфікував історію без прив'язки до прізвищ з точки зору закономірностей. Не? Можна ці всі закономірності провести через кандидатури там, Петра Олексійовича чи кандидатуру Віктора Андрійовича. Ну, добре, Віктор Федорович тут ніхто ні не обіцяв, ти бог з ним. Його вже на цій історії не рахують. Володимир Олександрович обіцяв інше, ну. Вже сталося так, як сталося. Ну, але беремо тих, хто, власне кажучи, започаткував цей рішучий шлях. Ну, от започаткували. Ви коли обіцянки робили, на що опирались? Ну, чи наскільки ваша політика
відношенні зовнішніх партнерів, да, відображало те, що ви обіцяєте всередині. Ну, тобто, виходите до людей і кажете, будемо НАТО. Ну, але ж ви комунікуєте з французами, німцями, американцями і так далі, розумієте повістку, складнощі, проблеми. І вони їм кажуть, що дивіться, в цій конструкції, типу вашого аналізу розвідувального, аналітичного і так далі, там голосів за це не буде. Ну, в цей конкретний період часу. Може, не обманюйте людей? Ну, чи не формуйте хибні надії? Та ні. Ну, а що ж тоді обіцяти? Якщо обіцяти? В принципі, можна обіцяти внутрішні перетворення, які покращать соціально-економічне становище громадян. Та ні, треба щось велике, масштабне, ну, типу, в космос полетим, три спутника, супутника запустимо, гіперлуп запустимо. Ну, тобто, це ж, ну, це ж приклади з нашого життя. Так, да. На жаль. Да. А так, щоб, Просто типу, дивись, знаєш... будь-яке коло рано чи пізно розривається. Це Нас погано. буде колись людина, яка його просто сікане на половині, і зрештою ми вийдемо вже напряму, яка до чогось призведе. Але це теоретично. Тому що повернемося на секунду до НАТО. Financial Times вчора написали про те, що Байден може змінити свою політику щодо членства України в НАТО, але я собі пригадав нашу вчорашню розмову, якщо ви її не бачили, до речі, можете подивитися, де ми говорили про те, що є інтереси країни. І вони не змінюються десятками років просто, десятиліттями вони можуть бути незмінними, бо змінюються політики. І політик, який приходить, він просто приймає її. І не рухає. Тому що це національні інтереси. Я хотів би спитати, про яке членство в НАТО ми тоді, точніше, про яку зміну політики щодо членства НАТО в Україні може запровадити Байден, якщо політика Сполучених Штатів вже відома, це раз, а два, окрім нього, це рішення мають ухвалити ще 30 інших членів. Ну, з усією повагою, але Сполучені Штати по отак от клацанню пальців не роблять так, щоб всі 30 країн кажуть, що ми згодні, бо згодні Сполучені Штати. Ну, правильно, вони ж не можуть так зробити. Вони ж суверенні країни, правильно? Ми ж апелюємо. Зробити Дивись, отак вони можуть. Просто ніхто не погодиться. Оце ж пастка мислення. З однієї сторони, ми мислимо категорією того, що Сполучені Штати є всесильні. Да? І як вони скажуть, так воно і буде. А з іншої сторони, ми, коли в питаннях, які стосуються там політики Сполучених Штатів по відношенню до нас, там нанесення ударів, допустимо, безпілотниками по НПЗ, ми кажемо, ми суверенні, ми самі знаємо, як нам вчиняти. Так тоді, от цей принцип суверенітету внутрішнього і зовнішнього треба накладати і на інші країни. І тоді в голові з'явиться таке якесь легке припущення про те, що в принципі воля Джозефа Байдена вона не є обов'язковою для інших країн. Ну, бо вони суверенні, відповідальні перед своїми народами. Сувереном для інших країн європейських, зокрема, не є Джо Байден, а сувереном є їх народ. Значить, з точки зору пріоритетів, з точки зору походження їх влади, їх влада походить не від мандату там чи були, яку їм передав безпосередньо Джозеф Байден, а від того, що люди прийшли і тицнули в бюлетень за відповідну політичну схему. І люди спитають. Спитають, можливо, ну, не усно, можливо, метафорично вони спитають на наступних виборах. Це відбувається вже зараз в Австрії, це відбувається зараз в Німеччині, на виборах в окремих землях. Вони задають питання і своїм голосом демонструють неприязнь. Демократія як механізм – це в тому числі питання, яке забезпечує певну стабільність правопорядку всередині країни. Коли негативна енергетика, чи не, ну, скажімо, незгода з політикою управляючою, відображається не в тому, що його з трону скидують, да, чи вішають, чи на гільйотину ведуть. А в тому, що його просто переобирають. Ну, бо одна справа – це коли ти там 4 роки поживеш в тому, що тобі не дуже подобається. Інша справа – це коли в тебе є приреченість, як у підданого її, його чи її величності, чи іншого деспота, допустимо, який буде правити негативно не 4 роки, а от там, ну, доки от, ну, там, здоров'я не підведе. І ти розумієш, що твій життєвий цикл, він, в принципі, десь співпадає з життєвим циклом і періодом от у цього правителя, да, який не змінюється, який знаходиться при владі до наступного етапу престолу наслідування, і ти вже йдеш на віччя, який називається право там, на повстання. Ну, так історія вибудовувалась. Да?
з точки зору переходу від монархії, феодалізму до певних якихось елементів чи проявів обмеження влади з боку парламентів, з боку дослуховування. Ну, коротше, це елемент людської еволюції в правовому сенсі, в сенсі організації співжиття, і він має свої причини і має свої наслідки. І він має свої наслідки у випадку недотримання. Ми це все відмітаємо от, в сторону. Кажемо, як Джо сказав, так і буде. Ну, але тоді логіка підказує, що тоді інші країни не володіють певним суверенітетом. Чого ми допустити не можемо? Ми не маємо права ні на таку риторику, ми не маємо права на такі думки, бо ми живемо в демократичних країнах, а в тих країнах, до яких ми апелюємо, існують цінності там на рівні права і, скажімо, своєї традиції історичної, культурної, бо вони пам'ятають, на відміну від нас, історичну еволюцію. І ось, тепер повертаючись до того, що написала Financial Times. Класна там стаття. Вона багатошарова і багатоаспектна. Там є військовий аспект спілкування з військовослужбовцями безпосередньо там на гарячих напрямках українського фронту. Як змінюється їх сприйняття того, чи можна досягти військових цілей, ну, цілей, які поставлені з точки зору війни, військовим шляхом чи дипломатичним. Там є складова, яка стосується наявності озброєнь, там є складова, яка стосується там наступальних, ненаступальних операцій. Наступна складова – це цивільне життя, виснаження, там, питання довіри, політичної цілісності і так далі. І потім вони переходять на цей зовнішньополітичний аспект уже для читача, який це все проник, сформувавши фон. Фон, який на фронті наступ, всередині соціально-економічні проблеми. Зеленський їде, ну, грубо кажучи, з планом перемоги туди, для того, щоб якимось чином стимулювати зміну поведінки союзників. Союзники не міняють поведінку, і лишається, як з цього вийти. Да? Тобто той самий Financial Times каже: ми вже от, ну, Зеленський вже приїхав, вже і позицію якусь змінив, там і риторика йде, і ми вже все більш відкрито говоримо про те, що це якось треба зупинити, ну, кровопролиття, людей зберегти, щоб Україна стала процвітаючою. Тобто тебе плавно вводять контекст того, про що ведуться дипломатичні розмови на тому рівні, де нас підтримують. Да? Тебе підвели, що середовище змінилось з 22-го року. Станом з 24-м роком обставини змінились, настрої в Україні змінились, спроможності змінились. Коротше, дофіга всього змінилось, і при цьому позиція не може залишатись незмінною. І позиція змінюється. І переговори там в Вашингтоні були не стільки там про те, ну, як кратно збільшити нашу військову допомогу, скільки як оце от завершити так, щоб країна збереглась, і що може слугувати, тут ми підходимо до фіналу, до Джозефа Байдена, що може слугувати нам вдоволенням суспільних настроїв. З точки зору, для чого це все було? Ну, тобто, ми повинні би були би вийти з війни в більшій безпеці з точки зору майбутнього зіткнення. І от вони підводять під те, що, можливо, відбудеться зміна концепції, пов'язаної там з НАТО, прийомом, неприйомом, частиною, нечастиною, на окремі території, не на окремі території. Ну, стаття насправді має хорошу логіку вибудовування і виривати з контексту, типу, тільки один фрагмент, що зробили всі наші ЗМІ. Ну, просто, знаєш, як вириваєш фразу і не розумієш, в якому стані має бути читач, щоб до неї дойти. Ну, тобто, для того, щоб дойти з логікою аргументів, ти маєш ознайомитися з її всім текстом. Якщо ти вириваєш цей один абзац, ну, він виходить якийсь такий, типу, ну, тлумач, як хочеш. Типу, а що має поміняти? Ну, хуй його знає. Ну, бо в нього термін закінчується, йому вже втрачати нічого. Ну, в сенсі, а його діти, онуки, рідні, близькі, партії, вони не в Штатах залишаються? Ну, чи як, чи життя після президентства закінчується, як показує практика, ну, не у всіх закінчується від слова взагалі. Тому вирвана з контексту фраза, вона не формує логіки мислення. От у нас, крім Financial Times, виходила ще стаття, я, по-моєму, її згадував минулої передачі, Ігнасіос, оглядова стаття на Washington Post, теж демократичний ресурс. Так він приводить три обставини того, чому Джозеф Байден, допустимо, не приймає рішення по ракетах. От тепер дивись, у нас за 2 дні дві публікації: одна по озброєнню, інша по геополітичному, ну, становищі України. І він пише, що є три можливості горизонтальної ескалації. Що таке горизонтальна ескалація? Це вже теж питання, яке потребує додаткового вивчення там глядачами. Да? Це коли країна, по відношенню до якої ви вчиняєте певний ескалаційний крок, вона не діє симетрично,
ну, відразу по відношенню до вас, вона діє асиметрично, розширюючи зону, ну, конфлікту чи зону напруження для вас, розтягуючи ваші сили. І я не кажу, що те, що відбулося вчора там в Ізраїлі, є формою горизонтальної ескалації, бо на Близькому Сході там свої приколи. Ну, їх вистачає, типу, і без впливу Росії. Але, допустимо, ракети в Ємен і запуск з боку хуситів – це буде, типу, історія, яка називається горизонтальна ескалація. Ну, особливо, якщо вони полетять по кораблям Сполучених Штатів. Значить, треба контингент туди кидати. Кібератаки і атаки на критичну інфраструктуру в країнах Європейського Союзу – це не пряма відповідь. Це опосередкована відповідь, яка демонструє слабкість, завдає шкоди. А, ну, про це не в кор... ну, про це пишуть зазвичай через певний період часу після схожої атаки. Кібератаки на території Сполучених Штатів. Ну, їх теж, вони відбуваються. Відбувається по відношенню до електростанцій, відбувається по відношенню до гідроелектростанцій, до систем водоканалів і водозабезпечення міст. Теж відбувається. Тобто, насправді, засоби впливу і відповідей, ну, які демонструють поведінку іншої країни, дуже багато. Їх потім уніфіковують часом в певні книжки, то ми, хто як де відповів і так далі, і тому подібне. Так от, Байден, він це усвідомлює. Ризики ескалації, розширення зони бойових дій, зіткнень там і так далі, і плюс протистояння в космічному просторі. А ще пишуть, як один із форм ескалації, це передача частини технологій Китаю, яких йому не вистачає. Ну, в Росії, допустимо, є технології, які пов'язані з підводним атомним флотом. А Китаю їх не вистачає. І передача цих технологій, вона виводить протистояння Китаю і США на зовсім інший рівень, де Китай має можливість з урахуванням його промислових можливостей доволі швидко надолужити, ну, те відставання, яке в нього є. І тоді для Сполучених Штатів міняється ситуація, але вона міняється вже радикально по земному шару. Бо тобі треба зовсім інші ресурси кидати на відстежування там підводного флоту китайського, да, чи як цьому протидіяти. Ось. Це усвідомлює Джо, це усвідомлює Путін, це усвідомлюють окремі аналітики, ну, але цього ніколи не буде усвідомлювати масовий глядач. Ну, бо це все буде звучати, типу, це про що? Типу, про що ви говорите? Ну, але розвідки ж для того існують у цьому світі, щоб відслідковувати схожого характеру процеси, да? Для того, щоб доповідати своєму керівництву. Керівництво, маючи доступ до інформації, яка не набуває публічності, приймає рішення в інтересах своєї країни. І от ми повертаємося до того, про що пише Financial Times. Байден може прийняти рішення. Ну, давайте розбиратись, що може прийняти Байден, яке рішення. Змінилися ризики для його національної безпеки і оборони? Ні. Змінилась позиція Путіна про те, що членство України в НАТО є недопустимим, а статус України має бути нейтральним? Теж ні. Змінилася цитата, допустимо, того ж самого Столтенберга про членство в НАТО України? Теж ні. Змінилась цитата нашого керівництва про те, що ну, натовізація України може бути лише в повному її територіальному складі, який записаний в Конституції? Теж ні. Значить, для того, щоб якісь такі рішення приймати, пропонувати публічно за короткий період часу до того, як в тебе закінчується повноваження, в тебе має бути згода політичного керівництва України і готовність і розуміння того, що тебе підтримують союзники, якщо мова йде про НАТО. Ну, бо сам ти це рішення прийняти не можеш. Ти не можеш вийти і сказати, я тут подумав і вирішив, бо ти в рамках оцього альянсу, який ти начебто зробив більш єдиним, більш сильним, дієш не сам. Від цього альянсу говорить Столтенберг. Ну, а зараз Рюте. А від Америки говорить Байден. А від Німеччини говорить Шольц. І вийти в односторонньому порядку. Пам'ятаєш, колись, як обіжався Макрон, коли Шольц, по-моєму, полетів сам в Китай. Каже, як це так? Ви від імені Європейського Союзу літали, чи від імені Німеччини? Бо якщо від Європейського Союзу, то треба було, щоб летів хтось зовсім інший. Як це так? От ви взяли і самостійно полетіли. Ну, там ж, ну, французи були обурені, типу, або хай Єврокомісія летить, або давайте тоді домовлятися і летіти разом. А німці взяли і тоді полетіли самі. Ну, от, презентувати суспільству треба, ну, суспільству, громадянам єдність. Ось. У цьому ключі Джо Байден не може сам розпоряджатися історією з НАТО, бо він не є розпорядником волі НАТО. Принаймні, за документами. А якщо так, то рішення будь-які – це не рішення, а це... Ну, допустимо, суб'єктивні висловлювання.
Ну, взагалі, поняття рішення – це щось таке, що вже відфіксоване, набуло певної юридичної форми і набуло чинності, і тягне за собою наслідки. Так от, якщо ну, він не може самостійно його приймати, а він не може його відповідно до статуту самостійно приймати, це буде не рішення. Це буде хороша, гаряча промова про майбутнє в НАТО. Що, допустимо, може запропонувати Джо? Ми з тобою про це говорили. Допустимо, двосторонні гарантії. От вони знаходяться в площині відповідальності виключно Сполучених Штатів. Такі, як є там, Ізраїля, Південної Кореї. Ну, знову ж таки, це все проговорилось, проговорилось. В принципі, ситуація співмірна для нас. Бо спроможність ключова країн Північно-Атлантичного альянсу – це спроможність Сполучених Штатів. На сьогоднішній момент. З'явиться європейський військовий блок якийсь, якось він буде синхронізований з НАТО на рівні командування, теж я це складно уявляю. Ну, це не сьогоднішнє питання, не сьогоднішнього, не сьогодення, да? Але якогось там майбутнього. Але отут, начебто, суверенно від імені американського народу може діяти безпосередньо сам Байден. У нас є ж бумажка підписана зі Штатами, навіть дві. Одна в цьому році, а одна в 21-му році. Про запевнення у сфері безпеки. В 21-му перед вторгненням. Так от ця бумажка в 21-му підписана, вторгнення 22-го року не упередила. А підписував її, по-моєму, якраз чи Саліван, чи Блінкен з одної сторони, і пан Кулеба в Вашингтоні з другої сторони. Про надання допомоги і так далі. І ця бумажка, яку ми підписали, вони не є міжнародними договорами. Вони не тягнуть за собою зобов'язань для влади в Сполучених Штатах. Значить, нам треба тепер Конгрес. Значить, тепер, за таких умов, якщо ми розглядаємо цей варіант, нам треба, щоб Джо досяг згоди з Донні, і вони разом якимось чином вийшли і сказали: ми забезпечимо двохпартійне, двохпалатне голосування за відповідні гарантії безпеки для певної території, частини території України. Але ще має бути згода українців на те, що ми хочемо, щоб ці гарантії були от тільки от по відношенню до цієї території. Ми згодні на це. Наскільки ми близько до цієї ситуації, ну, мені здається, з урахуванням там виборів і з урахуванням позицій, ну, наших партнерів, ми, типу, взагалі ніфіга не близько. От дуже далеко. Того, знаєш, якщо ми очікуємо хорошу промову Джозефа Байдена в жовтні перед його відставкою, в якій буде звучати слово НАТО, майбутнє НАТО в Україні, і повіримо в те, що це відбудеться зараз, ми дійсно, ну, можемо довіряти в цій частині публікації Financial Times. Її можна ускладнити, вони просто про це не пишуть. Що будь-якого схожого характеру гарантії вони неможливі без географічних сусідів України. Ну, бо ризик військового вторгнення для нас існує з позиції країн, з якими ми маємо безпосередньо територіальні кордони. І от усі всі маневри, які забезпечують, допустимо, чи прописує Financial Times, мають бути в тому числі узгоджені із Росією. Подобається це чи не подобається? Ну, бо якщо вони не будуть узгоджені, то для тих, хто дасть ці гарантії, це буде мати ризик безпосередньо військового зіткнення. Ну, допустимо, Джо виходить і каже: все, даю гарантії, двохсторонні час через Конгрес пройдуть. Росія сидить, дивиться на цю всю історію. Ну, дав та й дав. Ну, тобто, ти очікуєш, що, давши ці гарантії, ми далі не просунемося. А ми поставили перед собою цілі. Відсутність інфраструктури військової країн Північно-Атлантичного альянсу, і в тому числі там членство, ну, і нейтральний статус України. І вони продовжують рухатись. Навіть в ту територію, яка знаходиться під захистом Сполучених Штатів. Ну, треба вступати в війну. Значить, для того, щоб дати гарантії, будь-які, НАТО, двосторонні, неважливо зараз, треба розуміти, що війна зупинилась. І далі вона не просувається. І те, що вона не просувається, це є частина зобов'язань тої сторони, з якою ми маємо певні кордони, яка якраз є країною-агресором. Наскільки ми близько в цьому питанні, тут ми взагалі навіть не підходили до нього. Про це сумно. Не те, що говорити, про це сумно думати і згадувати. Ну, Тому. Ну, але треба. Ось навіть Люцик зник з цього самого, з нашого огляду.
Справедливо. Андрій, я тобі дякую за розмову. Нашим глядачам дякуємо, що додивилися до цього моменту. Ми з вами надовго не прощаємося, бо завтра рано ми побачимося знову. До зустрічі. До зустрічі.